Чи буде проведена судова реформа ще при Зеленському? Уф, це дуже складно. Це насправді те, що є найнагальнішим взагалі. Тобто, там дві найнагальніші реформи, на мою скромну суб'єктивну думку, які мають відбутися в Україні, це реформа системи освіти і судова реформа. Якщо з першою ще не до кінця зрозуміло, що робити. Тому що не всі світові практики ми можемо застосовувати у нас. Ну там взагалі не початий край роботи. То по судовій реформі у нас насправді вже ця дорожня карта, вона прописана. Тобто, це перезавантаження Вищої ради правосуддя, реформа Верховний суд і так далі, там дуже багато речей, які сидять на питанні кругової поруки суддівського корпусу. Зокрема, судді зараз, наприклад, не делегують своїх представників до, як це, етична рада чи етична комісія, яка має складатися там троє фахівців від наших західних партнерів. І троє від суддівського корпусу, які потім мають формувати там пул суддів на розгляд до Вищої ради правосуддя і так далі. І вони саботують це. Тобто вони вже мали це зробити в вересні, потім відтермінували до 21 жовтня, якщо я не помиляюсь. Тобто вони вже порушують закон. Я би хотів, щоб ця судова реформа відбулася за час каденції Зеленського при владі. І я більш ніж переконаний, що він сам в цьому зацікавлений. Тому що зараз, наприклад, там антикорупційний суд, який почав роботу в 2019 році, він як би там не було зі скрипом, але працює. 44 вироки вони зробили за 2 роки. Так, нехай це відносно мало, але це вже щось. І там люди почали отримувати реальні сроки від 2 до 9 років. Там дуже смішний такий показовий кейс був. Там вони дають сроки тим суддям, які попадаються на хабарях. І не пригадаю прізвище, там з Мукачева, здається, був суддя, який спалився на 2000 гривень. В нього конфіскували все майно, дали йому срок, і він десь там проговорився, що блін, ну ладно би, якби там хоча б за 3000 доларів, а то за 2000 гривень такий, вибачте, факап. Це дуже смішне. Тобто, як показує практика, насправді можна потихеньку очищати судову систему, але вони будуть битися до останнього. І тут я розумію, чому там Зеленський іноді йде не по процедурі. Тому що якщо йти по процедурі, то виглядає так, що судді мають самі себе перезавантажити і очистити. А вони того не хочуть робити, їм достатньо комфортно. Про весь суддівський корпус. Серед суддів є дуже багато порядних людей, і я відверто їм подекуди співчуваю, тому що з 8 тисяч вакансій суддів в Україні заповнено, якщо я не помиляюся, 6. Навантаження на них таке, що вони вже не справляються з розглядом тих справ. Тому я би дуже хотів, щоб ця реформа відбулася у якомога стисліші строки.